Руслан Кошулинський – кандидат у президенти України від Об'єднаних сил українських націоналістів. Таке рішення ухвалив ювілейний 40-й з'їзд Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Який президент потрібен нації у цей складний час? Твердий, рішучий, надійний, українець. І головне той, в кого немає зерна неправди за собою. І серед нас такий чоловік є. Випробуваний справами, вже керував державою у вирішальні для України дні. Це Руслан Кошулинський. Кошулинський у минулому віце-спікер Верховної Ради. У критичний для держави час після втечі Януковича – перша особа держави. Коли склав депутатські повноваження, пішов на війну з московським агресором. Сьогодні презентував свою передвиборчу програму. Це перш за все відповіді на запитання, як здобувати перемогу, як дати українцям справедливий мир, як подолати олігархію як основу злиднів війни і занепаду в Україні. Висування Руслана Кошулинського кандидатом на посаду президента унікальне, бо навколо нього вперше об'єднались чи не всі націоналістичні партії та рухи – «Правий сектор», ОУН, КУН та «Сі-14». Горді, що як державники висуваємо великого державника і мужа Руслана Кошулинського. Символічна і дата висування Руслана Кошулинського. Рівно 100 років тому тут, у Києві, керівники Української та Західноукраїнської Народної Республіки проголосили акт злуки. Для нас це є дуже символічно, для нас це є дуже особливо, і ми переконані, що, власне, оцей сигнал, який нинішній з'їзд послав вже усім українцям, він дасть свої плоди. Тобто ті плоди обов'язково на весну зійдуть. 23 січня Руслан Кошулинський подав необхідні документи до Центральної виборчої комісії і безпосередньо звідти вирушив у подорож Україною. Перша зупинка – фронт.